Запеклі бої ведуть за Дебальцеве. Із зони бойових дій за останню добу евакуйовано 600 людей. Поранених солдат доставляють до центральної лікарні Артемівська, найближчої до лінії фронту. То кожен день у нас около 40-50 ранених, контужених, із них 2-3 тяжелих, а то й більше. І плюс гражданських десь 10 і більше. Ця територія за лінією припинення вогню, узгодженою в Мінську. США рішуче засудив посилення наступу з боку підтримуваних Росією сепаратистів в районі Дебальцеве. Держдепартамент заявив, не може бути сумнівів щодо ролі Росії в ескалації насильства. Повідомляють, що за останній день проросійські сепаратисти понад 100 разів обстріляли позиції українських військових.